Влітку 2024 року Російська Федерація знову атакувала різні енергооб'єкти на території України. Українська влада до цього готувалася, витратила навіть 19 мільярдів гривень на захист різних енергооб'єктів. А от прості українці до цього не готувалися. Тож, коли почалися відключення, вони масово побігли на Аліекспрес і масово почали скуповувати офф-грід інвертори. Китайські виробники та продавці також не були до цього готові, і вийшло так, що вони не нарощували виробництво і не накопичували такі пристрої на складах. Тож, коли українці порвали AliExpress на тему офф-грід інверторів, виявилося, що цих офф-грід інверторів просто на всіх не вистачає. Приблизно схожа історія була з звичайними інверторами ще в 2022 році. Але зараз українці все більше купують оф-грід-інвертори, ніж звичайні інвертори, хоча люди також обирають і звичайні інвертори. Дуже багато замовлень на Aliexpress було скасовані, гроші повертались моментально. Не зовсім хороші продавці відправляли своїм покупцям взагалі маленькі пакетики з пластиковими детальками. І в більшості випадків Aliexpress ставало на сторону покупця і повертало гроші. Українці все більше звертають увагу на пристрої резервного живлення. Самі подібні пристрої коштують недорого. дорого коштують акумулятори. Також наші співвітчизники порахували. Що експлуатація пристрою резервного жилення буде все ж таки дешевша, ніж експлуатація генератора. На сьогоднішній день якогось дефіциту з off інверторами немає, зате є дефіцит з акумуляторами. Навіть з'явилась куча нових моделей. Наприклад, компанія FCHAO, яка випускає інвертори, дорогі й хороші інвертори, випустили свій гібридний інвертори, в якого є додатково вбудовані автомати захисту. Цим літом я замовив 4 off-grid інвертора. Доставку одного інвертора скасували, ПВМР 4,2 кВт. Моментально гроші повернулись на рахунок. Кіловатний інвертор їхав до мене півтора місяця, в результаті я отримав пластикову деталь в маленькому пакетику. Відкрив спір на Aliexpress, Aliexpress без проблем повернули гроші. І вже потім замовив must, і ще один інвертор кіловатний вже майже до мене доїхав. Сподіваюся, що кіловатник я отримаю найближчими днями. Цей off-grid інвертор я отримав буквально вчора. Ця модель не сама дешева, 290 і 45, це приблизно біля 340 доларів з доставкою. Я його купував під час розпродажу, тож обійшовся він мені в 290 доларів. Масти цікаві тим, що в них є кілька комунікаційних інтерфейсів. Можна під'єднувати по USB до комп'ютера є rs 485 та Каншина. Є окремий USB-шний вхід для wi вайфайного адаптера, а також цікаво те, що у цього пристрою є сухі контакти, які можна використовувати для запуску генератора. Я його вже відкривав дивився, в цілому він виконаний краще, ніж мій Іасан 3,2 кВт. Якщо порівнювати з Іасаном, то маст приблизно сантиметр на три вуші і сантиметр на три коротший. 1 вересня на AliExpress почався розпродаж, але дуже дивний розпродаж, тому що з купонами якась проблема, жоден купон не спрацьовує. Але ще й при цьому ціна на цей інвертор зросла вдвічі. звісно, за 600 доларів купувати його сенсу немає. Але якщо звернути увагу на цей напис Business Exclusive Love Prices і натиснути сюди, то ви отримаєте іншу сторінку 301 долар, доставка 45 доларів. Тобто приблизно 346 доларів. Знову ж це модель 3,2 кВт, якої зарядний струм до 60 А на батарею. А версія з Wi-Fi адаптером коштує на 50 доларів дорожче. Але у цього відео, яке ви зараз дивитесь, буде продовження, буде частина третя, де я буду розповідати про альтернативні способи, як підключити цей девайс до Home Assistant. І в тому варіанті витрачати гроші на Wi-Fi адаптер сенсу немає. В комплекті з ним приїхав шнурок для підключення до комп'ютера. Є клема на заземлення і захисний ковпак. Цей ковпак одягається на клеми 220 вольт. У Маста це не сама найдешевша 3 кВт модель. Самі найдорожчі 3 кВт моделі це моделі Pro та Plus. Вони вміють працювати досить з великими сонячними батареями, в них є паралельне підключення та є можливість запуску без акумуляторних батарей. Дешевші моделі не вміють працювати паралельно і не вміють запускатись без батарей. Є дві моделі VPK та PK, в яких використовується PVM-контролер. Це контролер сонячної батареї, він не розрахований на потужні сонячні батареї. Але Pica та VPK це найдешевші моделі. Якщо ви плануєте користуватися вгрін-інвертором без сонячної батареї, то можна купувати Pica та VPK моделі. Якщо сонячні панелі будуть середньої потужності, то можна вже дивитись на моделі VPM VM та VHM HM, але у цих 3 кВт моделей є один маленький недолік. Заходимо на модель MP19324 VM і дивимось на технічні характеристики. І в технічних характеристиках буде вказано, що максимальний струм заряду від мережі 230 вольт 20 А. І такий маленький струм заряду на всіх моделях, у яких є позначка 3024, крім моделей Pro та Plus. А от модель сьогоднішнього огляду це модель 3224. Вона коштує дорожче, але номінальну потужність у неї 3,2 кВт, пікова потужність 64 кВт. І у цієї моделі максимальний зарядний струм від мережі 230 вольт складає 60 А. Якщо ви використовуєте таку систему без сонячних панелей, то вам важливо, щоб був максимальний струм заряду. Але якщо ви використовуєте не дуже ємні батареї, наприклад, від 50 до 120 ампер годин, то для таких акумуляторних батарей струму в заряду в 20 А цілком достатньо, особливо якщо цим зарядом користуватися економно і не живити від нього бойлери, пральні машини чи якісь нагрівачі повітря. У компанії, яка виготовляє подібні інвертори, дві торгові марки Mast та Mast Energy. В порівнянні таблиці ці пристрої стоять поруч. Але всі продавці на Aliexpress пишуть: якщо ви оптовик, рекомендуємо купувати машини під брендом Mast, який матиме більш значний ефект бренду. Якщо ж ви купуєте техніку для власного використання, то рекомендуємо вибирати машини під брендом Mast Energy, які матимуть більш вигідну ціну. І, на жаль, в мене не було можливості відкрити два однакових пристрої від Masta Mast Energy і подивитись, чи відрізняються вони один від одного, чи не відрізняються. Однією з причин, чому я купував саме Mast, було те, що Mast має хорошу інтеграцію з Home Assistant. Ця інтеграція має купу сенсорів і також вона дозволяє контролювати, керувати всіма налаштуваннями інвертора. І підключитись до подібного інвертора можна через USB кабель або ж через Wi-Fi адаптер. О, згадав одне питання, яке задають дуже часто. А чи є мито на ці пристрої? Друзі, на ці пристрої мити немає. З митом також розібралися і відкриваємо дивимося, що всередині. Почну, мабуть, з плати комунікації. Тут є каншина, по якій можна зв'язатись з БМС, якщо БМСка підтримує зв'язок по каншині. Зазвичай каншина є в інверторних БМСках і цей інвертор повинен спілкуватися з цією інверторною БМСкою. кою І також у цього інвертора є налаштування, яке буде керувати сухими контактами в залежності від заряду батареї. Вхідними параметрами буде або напруга на акумуляторній батареї, або ж якщо є зв'язок по каншині, то інвертор з BMS буде отримати інформацію про стан заряду. І якщо стан заряду буде падати до мінімального, то будуть вмикатись сухі контакти і запускати генератор. Система вентиляції цього маста зроблена таким чином, щоб повітря з задоволення. Валось всередину пристрою, стрілка, яка вказує напрямок руху повітря, Є прозорий короб для того, щоб направляти повітря по радіаторам. На багатьох подібних пристроях вентилятори встановлені таким чином, щоб видувати повітря з корпусу. І це зроблено для того, щоб подібні пристрої можна було встановити в гаражах або ж підсобних приміщеннях, де є не зовсім чисте повітря, де є комахи, де є листя, де є купа пилу. І по бокам подібних пристроїв можна було встановлювати фільтри. Я так розумію, що цей пристрій розрахований на роботу в чистому приміщенні і ніяких фільтрів встановити тут додатково не можна. Дуже багато коментарів від підписників було саме про те, що потрібно саме брати холодне повітря знизу і видувати його назовні. Щось розказували про природню конвекцію, друзі, це штучний прилад, тут примусове охолодження, тут немає природньої конвекції. Ну тобто вона є, але вона не сильно впливає на охолодження пристрою. При наявності подібного коробу, ефективність охолодження буде приблизно однаковою, що видувати повітря назовні, що задавати його всередину. Якщо ви подібні пристрої плануєте використовувати в чистому приміщенні, то вентилятори можна без проблем повертати всередину. Щодо того, що знизу холодне повітря, друзі, візьміть подібний пристрій, повістьте на стіну і поміряйте температуру повітря в цій точці і в цій точці, і ви здивуєтесь. Вентилятори стоять однакові 60х60х25 мм. Дроти дуже довгі. І добре те, що коннектори однакові, тож заміну цим вентилятором, якщо потрібно буде, не буде проблемою знайти. На відміну від ESAN, на кожному радіаторі стоїть термодатчик. Є запобіжник на 150 А, є дросель на ліцендраті, Ліцендрат – це багатожильний електричний провід, кожна з жила якого є покрита ізолюючим лаком. Застосовується такий дріт для виготовлення котушок індуктивності високої добротності. І такий дросель я бачу вперше. На блокі чергового жилення встановлені фіолетові конденсатори. Схожі конденсатори були встановлені на малопотужних потужних які використовувалися для роторів, і вони через деякий час експлуатації надувались, тож приблизно через півроку експлуатації бажано залізти в цей маст і подивитися, чи не повздувалися ці конденсатори. Подібні дроселі досить сильно гріються. в Ясана один дросель стоїть прямо тут, і він нагрівається скажено. Ці дроселі стоять поближче до вентиляторів, тож охолоджуватись вони повинні краще. Чомусь ніхто не любить читати інструкції, а саме в інструкціях ви знайдете відповіді на майже всі запитання. У Маста, до речі, інструкція написана дуже добре. Єдине, чого тут немає, так це те, що після головного автомата в квартирі бажано все ж таки поставити реле напруги, і причому не розумне реле, а саме звичайне тупе реле напруги, які небудь зубер, але обов'язково з затримкою привімкненні. Затримка повинна бути не менше однієї хвилини, бажано брати затримку в 5 хвилин, і потрібно це для того, щоб захистити всі прилади, які стоять в квартирі, від високої напруги, яка може виникати під час вимкнень та вімкнень. В новобудовах це не так критично, бо зазвичай на новобудовах використовується нове обладнання. А от в стареньких будинках обов'язково має бути реле напруги. Всю інструкцію зачитувати я вам не буду, і все ж таки рекомендується почитати її самостійно. Якщо у вас є труднощі з англійською мовою, берете який-небудь мобільний телефончик, ставите на нього Google Translator, і Google-перекладач вам перекладе, що ж тут написано англійською мовою. Англійською мовою тут буде написано, що бажано такі пристрої встановлювати вертикально. При горизонтальному використанні вони будуть грітись більше. Вказується мінімальна відстань від цього пристрою до якихось перешкод для того, щоб цей пристрій нормально охолоджувався. Між батареєю та інвертором потрібно встановити автомат постійного струму. З літійонними акумуляторами трішки легше, там використовується БМС-ка і можна вимикати за допомогою БМС-ку батарею. Але якщо ви використовуєте кислотні батареї, там Геліві, AGM чи просто кислотні батареї, то потрібно цю штуку обов'язково встановлювати. Це DC-автомат бажано встановлювати з таким самим номіналом, який використовується на запобіжнику. Для моделі 3,2 кВт використовується запобіжник 150 А, він стоїть всередині цього пристрою. При підключенні до батареї в моделі 3,2 кВт рекомендується використовувати або здвоєний 6 АВГ кабель. Або одинарний 4 АВГ, але вказано, що одинарний 4 АВГ використовується при батареї в 100 Агодин. Якщо ж акумуляторна батарея буде в 200 А, то потрібно використовувати здвоєний кабель 6 АВГ. На моделях в 3,5 кВт та 4 кВт використовується здвоєні 4 АВГ кабелі. На вхід цього пристрою з мережі 230 В потрібно обов'язково поставити автомат. Для моделі 3,2-3,5 та 4 кВт. Це повинен бути автомат на 32 А. Не дивуйтесь такому великому струму. 32 ампера на 230 вольт це приблизно біля 7,5 кВт. У цього інвертора пікова потужність 6,4 кВт. Додаємо, ще ту потужність, яка може йти на заряд акумуляторної батареї, це приблизно 1,4 кВт. І маємо приблизно 7,8 кВт, тож не дивуйтесь тому, що потрібно автомат на 32 А. Обов'язково потрібно використовувати заземлення. Вхід та вихід зміною напруги на різних моделях по-різному розташований. Тож обов'язково дивіться, що написано на коробці. Якщо ви випадково мережу 220 В подасте на AC output, тобто на вихід, то ви гарантовано спалите цей пристрій. При підключенні до мережі 230 В обов'язково потрібно контролювати, щоб фаза була підключена до фази. Якщо у вас світлодіодні лампочки вночі, навіть в вимкненому стані світяться, ледве ледве світяться. Це в першу чергу означає, що у вас є проблема з фазою. В інструкції ви знайдете таблицю щодо того, як працюють сухі контакти. Сухі контакти це означає, що на них немає ніякої напруги, це просто кнопка. Максимально вона може пропустити 250 вольт змінного струму і 3 А це максимальний струм. Подібні кнопки можна використовувати для того, щоб керувати АВР-кою, для того, щоб переключатись між іншими джерелами, або ж запускати генератор. На роз'ємі сухих контактів є три контакти NC, C та NO. NC це Normal Close. NO це Normal Open, C – це Common, загальний контакт. Якщо інвертор знаходиться в вимкненому стані, то Normal Close та Common з'єднані між собою, а Normal Open і Common роз'єднані між собою. Якщо інвертор вімкнено та є мережа 230 вольт, то стан контактів не змінюється. А ось далі все залежить від налаштування в меню 37. Або виставляється по напрузі, або виставляється по залишку ємності. По залишку ємності, це якщо ви використовуєте розумну BMS і вона з'єднана по каншині з цим інвертором. По замовчуванню вибрано налаштування по напрузі. Якщо напруга на акумуляторній батареї впаде нижче, ніж встановлено в меню 21, то ці контакти змінять свій стан. В програм 21 у нас вказано по замовчуванню 26,4 В. Тож, якщо ви живете в приватному будинку, то разом з цим інвертором ви можете використовувати ще й генератор. Для того, щоб підключити і генератор, і мережу 230 в до входу цього інвертора, потрібно скористатися таким пристроєм, як АВР автомат вводу резерву. Щодо генератора, на жаль, я не знаю, який генератор точно підійде, чи просто звичайний генератор, чи обов'язково інверторний. Міську мережу і генератор до інвертора можна під'єднати через АВР автомат вводу резерву. Також автомат введення резерву використовують для того, щоб заживити якусь частину квартири або ж від самого інвертора або ж від мережі. Дещо потрібно звернути увагу на ціни, епіцентр 3190 гривень, і потрібно ще звернути на ось таке механічна зносостійкість казано 20 тисяч циклів. Але в характеристиках цих пристроїв є ще один параметр комутаційна зносостійкість. Знаходимо подібну АВР-ку, але трьохфазну 15 тисяч циклів. Йдемо на пром, знаходимо цю аверку дешевше на Аліекспрес вона коштує взагалі 20-25 доларів. Дивимось в характеристики, і в характеристиках написано механічна зносостійкість. І комутаційна зницестійкість 5000 циклів. Механічна зносостійкість це означає, що механіка пристрою розрахована на 5000 перемикань. Але не дивуйтесь наступному параметру: знайшов ось такий пристрій це трьохпозиційний вимикач або ж знову ж ввод резерву. Що за виробник не знаю, але схоже, що в нього якраз написано більш-менш правильно про кількість механічних циклів 8500 і про кількість електричних циклів 1500. Тож не дивуйтесь, якщо подібний автомат або ось такий автомат. За рік чи два експлуатації вийде з ладу. Саме головне, що потрібно розуміти з такими системами, що якщо у вас немає досвіду, якщо ви нічого в електриці не розумієте, не лізьте, не робіть це самостійно. Навіть досвідчені майстри інколи помиляються. На жаль, моя система зроблена на соплях, я її і не планую робити стаціонарною, тому що цю систему свою я вже разів 5, мабуть, розбирав, збирав. І ще планую розбирати, збирати. Я помилився в перше підключення. Я помилився і підключив неправильно вхід. Я мережу 220 вольт. Міську підключив на вихід цього пристрою. В результаті інвертор видав помилку восьму, але після того, як все перепідключив правильно, ця штука працює. Дісішний автомат обов'язково з літіонними акумуляторами використовувати БМС-ку. Неважливо, який це акумулятор, якщо на ньому написано літієвий акумулятор, БМС має стояти обов'язково. Автомат на вихід, автомати на вході в мене стоять в щитку. У мене однокімнатна квартира це щиток однокімнатної квартири. Мережу квартир я розділив на дві частини. В мене є частина, яку я постійно використовую. Це інверторний холодильник, сервер розумного будинку, роутер, освітлення всієї квартири і розетки в одній кімнаті. Бойлери, пральні машини, духові шафи електричні, електричну плиту, купу інших розеток. Цього я не підключав, мені воно не потрібно. Потужності подібного інвертора 3 кВт з головою вистачає для моїх потреб. Акумуляторної батареї 3,2 кВт години вистачає мені приблизно на 12 годин, це якщо готувати їжу. Невеличка частина квартири, яку я заживлю, вона підключена до АВР. -ки. Автомат водорезерва може працювати як в ручному режимі, так і в автоматичному. Я його до цих пір використовую в ручному режимі, тому що сам інвертор я не тримаю постійно ввімкненим. Це досить габаритний пристрій, його можна замінити на трьохпозиційний перемикач, особливо, якщо вам не потрібно, автоматичний режим перемикання. Багато запитань з приводу того, чим краще цей інвертор, ніж uh, Anern і ASAN, Pav, MR. По-перше, Mast – це дуже відома торгова марка. По друге, в них чудова програмна підтримка. По-третє, цей інвертор може заряджати акумуляторні батареї струмом від 1 до 60 ампер з кроком 1 ампер. Тобто з ним можна використовувати майже будь-які акумуляторні батареї. Четверте, він вміє працювати з інверторними BMS-ками по каншині і з розумними акумуляторними батареями. П'яте, він вміє працювати з генератором і вміє сам його вмикати. Ну а шосте це просто якісно зроблений пристрій. Вмикаємо. Йдемо на БМС-ку, вмикаємо Discharge, вмикаємо Charge. Автомат в мене вже ввімкнено на саму акумуляторну батарею. Інший автомат на вихід теж в мене ввімкнено. До речі, питають, як зробити, щоб акумуляторна батарея заряджалась вночі. І якщо у вас є розумна БМС, ка у мене там десь лежить Gwon BMS, то можна зробити інтеграцію з Home Assistant, яка буде вмикати ключ Charging в той час, коли вам потрібно, і вимикати в той час, коли вам не потрібно. І все ж таки вмикаємо. І ця зараза просто безбожно, потрібно вимикати цю пищалку. Шум, я не можу сказати, що він шумить більше, ніж мій Іасану. Таке враження, що він все ж таки трішки менше шумить. Але якщо вам потрібен е, тихий інвертор, то. Ага, це в нас це в нас мережа підключена, і вихід також можна перемикати. Так, Можна вихід перемикати. Перемикаю вихід. До речі, перший раз зарядка в нього працювала дуже дивно, приблизно хвилину він нічого не робив, потім він почав піднімати заряд, і хвилин 5 він піднімав заряд до 30 А. Встановлено зараз 30 А максимальний струм. При 30 амперах він шумить менше, ніж шумить мій Іасан однозначно. Ще трішки більше почав шуміти. Ну що ж, кілька днів я його поексплуатую, подивлюсь, що і як, якщо щось буде з ним не так. Обов'язково напишу в описі під відео. Всі подібні пристрої, які коштують недорого. Вони всі шумлять, вони не призначені для використання в квартирах. Якщо ви хочете придбати подібний пристрій з пасивним охолодженням, то звертайте увагу на деє. Трьохкіловатне деє в Україні можна придбати від 1200 доларів. У такого виробника, як MAST, також є інвертори з пасивним охолодженням. І коштують вони так само приблизно від 1200 доларів і вище. Якщо не помиляюсь, це серія PH11, і там можна знайти різні моделі. Вартість не дивіться, це вартість для 6-кіловаттної моделі. Охолодження у цього інвертора пасивне, він тихий. Крім деє та MAST, пасивне охолодження. Можна ще знайти в інверторах кроват, але ж знову готуйтесь викладати від 1200 доларів і вище. З приводу експлуатації подібних пристроїв буде кілька рекомендацій. Саме головна рекомендація, якщо ви цьому не тямите, купіть собі зарядну станцію. На сьогоднішній день з'явилось дуже багато зарядних станцій з хорошими характеристиками, не обов'язково це повинні бути дорогі EcoFlow чи Bluetti, є досить дешеві моделі типу Oakel та FossiBot. Загальна рекомендація для будь-якого житла обов'язково за автоматом головним поставте реле напруги. Для зажилення мережі ні в якому разі не користуйтесь пристроями вилка-вилка. Для такого потрібно використати або автомат ведення резерву, або трьохпозиційний перемикач. Перед інвертором має стояти автомат струму, який номінал потрібен, це вже дивіться в інструкціях до своїх пристроїв. Цей автомат може зіграти свою роль, якщо з самим інвертором щось трапиться нехороше. Між самою батареєю та інвертором обов'язково повинен стояти або запобіжник, або автомат постійного струму. Їх можна використовувати разом. На дротах та клемах економити точно не потрібно, бо ці елементи пропускають через себе досить великий струм. Якщо ви візьмете тонкі дроти або дроти з поганою ізоляцією, то вони в один момент перегріються, і це може стати причиною пожежі. Економити на БМС також не потрібно. В деяких акумуляторах, в готових акумуляторах вже є вбудовані BMS. Якщо ви використовуєте сонячні панелі, то також не забувайте про захист по струму та від блискавок. А вже на сьогодні можу сказати, що цей інвертор мені сподобався, працює він до ну, не настільки тихіше, як мій ЕСА. Але все ж таки трішки тихіше. Маст виконаний добротно, є купа налаштувань, є можливість роботи з генератором і є можливість його інтегрувати в розумний будинок. І ось на цьому поки що все. Якщо ви маєте в господарстві подібний пристрій від компанії Mast, напишіть про його експлуатацію і як він вам сподобався. Але якщо є негативний досвід, також про це напишіть.